церкви і держави, він дещо виходить із цієї норми, яку пропонується у першому абзаці статті 35 додати про те, що людина має право на свободу розповідання, незалежно від місця перебування. Отже, тут в першу чергу стосується пенітенціарної системи, а також місць, де люди є, скажімо, обмежені у своїх діях. Тут включно із капеланією у Збройних силах, у військових формуваннях. Отже, незалежно від місця перебування, пенітенціарна система, сама назва цієї системи, пенітенціарна, з латинською мовою пенітент, каянник, російською каючийся, тобто той, хто кається, хто зробив гріх, і йому дають час, можливість покаятися з того гріха і більше цього не робити. Чи не церковні організації є найбільш відповідним помічникам оцій державній системі в тому, щоб ця людина справді перейшла не в зону, не статусу в'язненого, того, хто відбуває покарання, а у статус того, хто кається з того, що зробив, щоб потім повернутися після покаяння до нормального життя. І таких дуже багато сфер співпраці, але знову ж таки ще раз наголошуємо про те, при принципі відокремлення, коли не переймають на себе церкви функції держави, тобто те, що стосується безпосередньо держави, а держава не перебирає функції.